планування закінчилось не дуже добре. Всім привіт, друзі! Мене звати Олексій Середа, і цього разу я записую відеоблог з Польщі. Ми приїхали в Жешів, щоб підготуватися до чемпіонату України. На моєму ютуб-каналі вже є два відео з Жешиву, але цей випуск буде найкращим. І вибачте мене, будь ласка, за мою таку неохайну зачіску. Тож, друзі, бажаю вам всім приємного перегляду. Друзі, знімаю вам огляд на наш номер, який ми тільки що заселились. Почнімо з туалету. Таке дзеркало велетенське. Що тут? Фін, раковина, туалет і душова кабіна. Ну тут нічого показувати, в принципі. Ось тут такий великий шкаф. Знову дзеркало. Кондьорчик. Кухонька. Нам, в принципі, це не дуже потрібно, тому що нас кормлять. Але у будь-якому випадку, якщо потрібно щось приготувати, пожалуйста, усе є. Слівки, сахар, ой, цукор, навіть якісь тут прибори, нож, виделка, ложка, посудомийна машина. Нічого більше показувати, диван. Стіл, плазма. Ось такий чудовий, причудовий вид. Ось так, так от все це виглядає. Готель реально дуже крутий. Тут дві кроваті, я живу з Марком Гриценко. Тут також велике панорамне вікно. Балкончик навіть є, да? А ну, балкончик, виходимо. І він... Ось так це все діло виглядає. Все, ну і в принципі, стіл, ну тобто це весь номер. Дуже подобається, реально дійсно круті умови. Ось так ще раз він виглядає. Усім добрий ранок. На тренування ми їдемо на орендованій машині з нашим масажистом. І хлопцем. Моє тренування в залі закінчилось, зараз вже треба йти на воду, сьогодні у мене по плану вишка. А чувак щось вміє. Ось тут ми паримось трішечки, а ось так виглядає загалом. Підйом на вишку. Ось так виглядає наш сніданок. Бутерброди. Омлет, сосиска, ще якісь сосиски. Яйця, сир, нарізочка.
потім солоденьке, хлопці всякі, фрукти, ще фрукти, бутелка, тортики і напіточки різноманітні. Ось так виглядає саме мій сніданок. А ось так виглядає бібізяно. Друзі, я не встиг записати відео, як нас кормили на обід, що нам давали. На обід у нас був гарбузовий крем-суп і гречка з куркою. І все, тобто це так. Ну, ще я докупив собі трішечки ягідок, які я вже з'їв. Плюс у мене є ось така ось штучка. Дуже полюбляю їсти гостре, особливо з там якимось борщиком. Тобто, от якщо їси борщик, в топочку даєш перчика, трішечки сала, трішечки чорного хліба, невеличкий кусочок, і все це шпаклюєш борщиком. Ну і все, ну, тобто імба. Типу, кускус, салат з кокосом і курочка з соусом. Тільки що закінчив тренування на воді, зараз прийшов трішечки покачатись. До речі, ось так виглядає тренажерний зал. Бігові доріжки, якісь ще незрозумілі гантелі, гірі, грифі, ну типу база-база. І знімемо футболку, щоб, ну, типу, любуватися собою трішечки. Так. Наступною вправою будуть забришки. Форма. Ось такий чудовий вид відкривається з цього залу. Я трішечки задихаюся. Після тренування заходимо в бідрьоночку. Що тут у нас є? Чувак, а ти що купуєш? Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Це не здравий двіж. Здравий двіж це ось. Здравий двіж оце. Ні-ні-ні. Здравий. Осуждаємо трішечки таке діло. Ні-ні-ні, все хорошо. Далі ми беремо манговий йогурт з протеїном. Це протеїн? Да-да-да, протеїновий. Тобто у нас отакий вже сетик виходить. Ще щось візьму. Добрий ранок, ми приїхали на заключне тренування. Ну, для мене заключне, для пацанів ще ні. Мені Тамара Володимирівна вирішила дати трішечки відпочити, тому що, я не знаю чому, чесно кажучи, але для мене це заключне тренування. Спробую для вас зняти побільше відосиків, а мені вже треба йти на воду.
Добрий ранок, ось така в нас погода на дворі. Ми вже збираємось. Я зібрав свій чемодан. Марк вже теж готовий. Виїжджаємо о 9:30. Ну все, типу. Виїжджаємо о 9:30, через 5 хвилин, чи щось таке. І вже будемо їхати в Київ. В Києві у нас будуть змагання. Тому ось так. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за перегляд цього відео. Був би дуже вдячний за підписку, за лайк. І, в принципі, за будь-який коментар. Це дуже допоможе просуванню мого відео та мого каналу в цілому. Все, до побачення.